звати Микита, мені 11 років, я народився в Донецьку, потім я переїхав в місто Курахове. Вже з Курахова я переїхав сюди в Добротвір. Перший день, коли ми прокинулися, я прокинувся, як завжди. Мої батьки були стривожені, вони прокинулися ще дуже рано. І потім мені сказали, що почалася війна. Це було дуже страшно, таке відчуття, неможливо, мені здається, описати. Я почав займатися футболом з 4 років. Я грав нападника, зараз я більше граю півзахисників. Мені тут дуже подобається, я можу грати в футбол, це моя улюблена справа. І все тут добре, мені подобається. Я завжди дуже мріяв попасти на якийсь матч Шахтаря. Я взагалі, якщо я буду навіть сидіти вболівати, то вже буде для мене просто таке досягнення. Але якщо я буду подавати м'ячі, то взагалі, я не знаю, мені буде, певно, що розривати емоції.